Я запитувала у вас про ситуацію біля Кримського мосту, бо партизани повідомляють про те, що помітили там 5 вантажних кораблів із технікою, очевидно, її перекидають. І загалом, як зараз функціонує Кримський міст? Дайте інформацію. Кримський міст продовжує функціонувати, але в тому режимі, як це було після вибухів, які от були ну, от в липні. І тут можна сказати про те, що вони працюють, одна смуга працює в реверсивному форматі. Що стосується взагалі для того, щоб відремонтувати міст, вони намагаються це зробити, тому що для них це дуже важливо. Але як я і раніше говорив, по нашим даним, по нашим розрахункам, вони це зможуть зробити не раніше, ніж до січня 2024 року, якщо не буде нових вибухів. Крім того, там є проблеми зі стійками. Що стосується от якраз таки вантажів, що стосується, от вони використовують пароми, 7 паромів, вони використовують десантні кораблі, вони оберігають цей міст як з моря, так і з сухопілля. Ну, наприклад, там і з боку Чорного моря, і з боку Азовського моря. І тут вони постійно там проводять навчання для того, щоб, ну, з одного боку, попередити, скажімо так, сказати, а це не було вибух, а це було навчання. А з іншого боку, дійсно, вони дуже ретельно перепровіряються. Ну, при цьому тому вони намагаються використовувати залізничне полотно, тобто залізничні шляхи, які ще вони використовують і вони працюють. Ну, а що стосується отих бонових загороджень, якими вони планували загородити Кримський міст, вони вже їх розтягнули вздовж всієї артерії логістичної? От тут якраз таки неоднозначно відноситься до цих от бонових систем, але поки що я не можу повністю надати інформацію, що вони повністю це зробили і закінчили роботи, але вони дуже активно це проводять. І дійсно, от з 21 години до 5 ранку вони перекривають, зупиняють рух по Кримському мосту, і скоріше всього вони якраз таки роблять ці роботи. Скажіть, пане Скандере, що стосується туризму? Речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк повідомляла, що в Криму вже спокійно можна констатувати поразку туристичного сезону. Ну, ситуація така, що і літо вже добігає кінця, і більше того, натомість туристичному відкритий там бавовняний сезон був цього літа. Наскільки зараз ще є такі відчайдухи, які намагаються проїхати у Крим для того, щоб відпочити? І загалом, чи вдалося заробити місцевій тимчасовій владі на туризмі цього літа? Ну, що стосується туризму, дійсно, в цьому році був провальний сезон. Ну, в першу чергу, коли ми говоримо про травень та червень, вони були повністю провальні. Що стосується липня, вони почали налагоджувати систему, і вони використовували різні шляхи, в тому числі і мотиваційні шляхи. Ну, по-перше, то, що ціни в рази були дешевші, ніж в російських курортах, мається на увазі там на Краснодарському краї, в Сочі. Но при цьому тому в Сочі, в тому числі, були повні, і тому от якраз таки багато хто їхав до Криму. А крім того, вони стимулюються таким чином, коли з державних підприємств або муніципальних підприємств направляють до Криму, і обов'язково треба зробити фотокартку для того, щоб підтвердити, що вони знаходились на відпочинку в Криму. Ну, крім того, я хочу сказати, що росіяни з Росії, вони бачать російське телебачення, тому вони не зовсім розуміють, що в Криму дійсно небезпечно відпочивати, а коли вони приїжджають за 2-3 тисячі або 4 тисячі кілометрів автівками, і потім дійсно хочуть покупатися в морі, то все одно вони їдуть. І зараз дійсно є туристи. Я не скажу, що їх в порівнянні з прошлим роком, наприклад, це дуже мало, але є. Но при цьому тому хочу сказати, що от бронь, яка була, вона на 45% була знижена. Тобто відмови з'явилися, почалися після того, як були подушені
потужних вибухів, в тому числі і на Кримському мості. Це було в липні, і це дійсно зробило вплив на всі ці процеси. Але все одно відпочиваючі є, і в тому числі відпочиваючі російські, які не доїхали до Криму, вони намагаються залишатися, в тому числі в Гінічському районі, і для того, щоб декілька днів там побути на морі. Я вам дуже дякую, пане Ескандере, за розмову, за те, що ви доєдналися. Ескандер Барієв, голова Кримсько-Татарського ресурсного центру, член Меджлісу кримсько-татарського народу. Дякую вам за розмову і до зустрічі в наших етерах.